Сергея Коневца, лидера организации «Сила нации», освободили на поруки. Такое решение вчера принял Орджоникидзевский районный суд. Сергея Коневца, известного также как экс-лидера запорожского правого сектора, обвиняют в нескольких правонарушениях, среди которых организация вооруженного формирования, массовых беспорядков и попытка блокирования работы предприятия «Запорожсталь». Под личное обязательство обвиняемого взяли небезызвестные запорожцы. Зал судового засідання заявився з відповідною заявою мер міста Запоріжжя Сін Олександр Ченсанович та виявив бажання взяти на поруки. Нагадаю, що відносно нього також зараз триває розгляд судом відповідного кримінального провадження. Також поручителями щодо підозрюваного Канівця виступили два депутати Запорізької міської ради Афанасьєв та Рябцев.